Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В місті порту Кронштадт спалахнув один з військових кораблів невідомого походження. Окупанти старять, мовляв, фіни розстріляли порт Пітера. Кораблі горять, і ніхто про це нічого не говорить. Зазначається, що фрегат був пришвартований у Кронштадті для проведення ремонтних робіт. Займання виникло на його борту. За попередньою інформацією, горять дві каюти площею 10 квадратних метрів, порожній збройний склад. Пожежа другого рівня складності, і причини поки не називають. Пишуть про загиблих поранених моряків. Пожежу досі гасять. Як передають джерела, з корабля повинні були зняти деяке озброєння, передати Ірану. Крім того, пролунали вибухи в самому порту Пітера. Горить і тоне один з транспортних кораблів, на якому були іранські ракети «Шахеди». Нагадаємо, останнім часом в Росії побільшало пожеж, зокрема в тому, що таки Санкт-Петербурзі знову горіла будівля на території машинобудівного заводу «Зірка». Також сталася масштабна пожежа у виробничому приміщенні компанії. Що ж, розхитати російські тили, скориставшись та підсиливши усі наявні лінії класового, етнічного та інших розломів російського суспільства, це важливий елемент нашої майбутньої перемоги. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Росфедерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними, потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники і так далі. Тула величезний збройовий хаб Росфедерації, не тільки російської. Ще за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив експерт. Так, зауважив Петро Черник, це перша ціль. Друга, яка також є важливою, це залізничні полотна, особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться 90% залізницею. Це насправді для нас серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована, і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму, і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.